Люблю велосипед, це, мабуть, теж одна із причин, а потім смачної кави випити зранку перед роботою теж буде приємно. Як часто на роботу їздити велосипедом? Ну, звичайно ж, на роботу ми їжджу на велосипедом часто, ну, практично тільки тоді, коли є привід такий, як сьогодні, щоб виявити свою позицію, тому що на підборах і спідниці з макіяжем якось зручно. Ну, а велосипед, звичайно, моєму дієві, частина моєї хобі. Як пролягає ваш маршрут і наскільки безпечно?